Настав час записати другу частину пояснення значення акції «Книгу дітям. Липецька громада». Це пояснення буде максимально коротким. Останні десятиліття – це час тектонічних зрушень у нашому суспільстві. Відбулося чимало змін і продовжує відбуватись чимало процесів, які ми недостатньо усвідомлюємо у повсякденному житті, хоча помічаємо на кожному кроці. Зараз я зупинюся лише на трьох з цих процесів. І перший процес – це втрата монополії на владу над інформацією. Раніше інформацію контролювала влада через різного роду засоби масової інформації – телебачення, радіо, газети і таке інше. Зараз же, завдяки розвитку технологій, появі інтернету та соціальних мереж, кожен із нас є маленьким засобом масової інформації. І лише від нього залежить, наскільки це ЗМІ буде переконливим, доступним і популярним. Другий фактор – це так звана революція смартфона. Після появи і масового поширення цього гаджета, регулярний вихід в інтернет став доступний не лише тим, хто має вдома чи на роботі стаціонарний персональний комп'ютер, але і масовому користувачу. Третій чинник – активізація громадянського суспільства на низовому рівні. І цьому сприяє ситуація, в якій ми живемо, і виклики, з якими ми стикаємося повсякденно. Отже, що це все значить в кінцевому підсумку? Це значить, що кожен із нас може бути суспільно-політичним актором, дієвцем на локальному і навіть глобальному рівні. Для цього достатньо скористатись тими можливостями, які вже наявні у кожного з нас за замовчуванням. А саме ті чинники, які я щойно назвав, цьому максимально сприяють. В цьому плані сенс акції «Книгу дітям. Липецька громада» полягає не тільки у можливості кожного вплинути на те, що будуть читати наші діти, і налагодити таким чином зв'язок між поколіннями. Сенс цієї акції полягає також у тому, щоб зробити це публічно, формуючи інформаційний, а значить і громадсько-політичний простір, громадсько-політичний дискурс громади. Якщо ви хочете показати, що саме слід читати сучасним дітям, подаруйте до бібліотеки книгу і напишіть про це допис у соціальній мережі. Якщо це зробить кожен із вас, то це зробить кожного із вас громадським актором, дієвцем і агентом змін. А якщо вживати термін братів Стругацьких, то ми станемо прогресорами. Це раніше монополія на те, щоб бути громадським актором, була в представників влади. Тепер у них цієї монополії давно немає. Суспільним дієвцем може стати кожен. Тож, даруйте книги, ставайте громадськими акторами, ставайте агентами змін, ставайте прогресорами. Долучайтесь до акції «Книгу дітям. Липецька громада».